У центрі Павлограда знайшли мертвою молоду жінку. Тіло біля будинку культури помітили перехожі. 35-річна місцева жителька лежала під деревом із синім обличчям та не дихала. На місце люди відразу викликали швидку та поліцію. Згодом приїхали оперативники та судмедексперт. Територію обгородили стрічкою. Одна із версій слідства – самогубство. Слідів насильства не виявили. Припускають, що жінка повісилась. При ній були сумка та золоті прикраси. Наразі тіло останнє буде доставлено до медичного закладу для судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті.